Слава Богу! Хочу вас всіх також привітати з тим новим роком, який наступив. Хай Бог благословить кожного з нас. Далі йти за Господом. Цифри міняються, роки міняються, але не завжди навкруги нас щось міняється, не завжди. Вроді новий рік, але життя далі продовжується, правда? Але тішить те, що ми ближче до вічності. З кожним днем ми йдемо ближче до вічності. Слава Богу! Тому ми не вонуваємо. Я хотів би поділитися словом сьогодні, словом надії, словом підбадьорення для кожного з нас. Біблія дуже часто нас, дітей Божих, підбадьорює. Ми деколи вонуваємо, десь сумніви, переживання якісь. Ми люди і живемо, правда, і деколи настрій втрачається, той радісний. Але Біблія дуже часто нас багато в чому підбадьорує. І знаєте, і не тільки життя навкруги нас, і я так пригадав, одне таке місце, хтось, напевно, читав вже цими днями, де ще на початку існування світу, де ворог душ людських підійшов до Єви, і, знаєте, сіяв цей сумнів такий сіяв. Що Бог якийсь не такий. Бог все дав, створив прекрасно, посадив в Едемі, все, каже, все, всім користуватися. Але приходить і такими сумнівами, каже, чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю. Зразу такою неправдою, знаєте, підійшов до Єви. І сьогодні ці сумніви, вони часто з такими думками деколи до нас приходять такі думки, чи такий Бог добрий, чи дивлячись на наше життя, все, що робиться навкруги, чи насправді Бог є такий добрий. Тому я сьогодні хочу читати Слово Боже, яке ще раз і ще раз нагадує нам про Божу любов, про Божу турботу, про те, що Бог, Він є з нами. Сьогодні брат проповідував, що діва народила цього сина, Бог дав Ісуса Христа, якому наречено було це ім'я Еммануїл. Бог з нами, слава Господу. Я буду читати одне місце Слова Божого, це Пістання до Римлян. Будемо читати з 26-го вірша. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Апостол Павло, пишучи своє Пістання до Римлян, він нагадує, і в цьому місці, який ми будемо читати, він нагадує про те, що Дух Святий, Дух Божий, який даний нам, коли Господь спас нас, коли ми прийшли до Господа і в покаянні, і ми отримали Духа Святого. Сьогодні Господь так близько злинув до кожного з нас. Він дав нам Духа Святого. І каже, і цей Дух, каже, Дух Божий, Він допомагає нам у наших немочах. Бог не залишив нас, Бог не залишив, колись учнів казав, не залишу вас сиротами. Він не залишив. Він прислав Духа Святого. І сьогодні Дух Святий, Він сьогодні є церквою своєю. Сьогодні Дух Святий є в нас, кожному з нас сьогодні Господь дав нам серця наші Духа свого. Слава Господу. І цей, каже, Дух, каже, Він допомагає нам. Перш за все, брати і сестри, цей Дух Святий, Господь, Дух Святий, Він допомагає нам. Він даний нам, каже, Він допомагає нам в наших немочах. Я собі думав це слово «в немочах». Ну, немочі є тілесні, правда? Ми маємо тілесні немочі, і ми кажемо часто є неміч, неміч в тілі. Але не завжди неміч буває і тілесна. Є і духовна неміч. Ми часто і духовно буваємо немічними, буваємо, ну, не все так виходить, як би хотілося робити. Може, як Павел каже, і хочемо багато щось робити для Бога, але не завжди десь неміч є. Десь щось ще не виходить, десь щось ще не можемо зробити. І ви знаєте, от я читаючи це місце, каже, Дух Святий, Він допомагає нам у немочах. Він даний нам допомагати нам служити Богові. Іти за Богом.
Він допомагає у всіх немочах. Коли ми десь в чомусь немічні, він був даний апостолам. Вони ще не могли йти так просто і проповідувати, свідчити про Христа. Але, каже, коли прийде Дух Святий, ви отримаєте силу. Ви отримаєте силу і будете моїми свідками. Ми сьогодні маємо Духа Святого в наших серцях, в нас, який сповнює нас силою, який каже, далі каже, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. І той, хто досліджує серця, каже, знає, яка думка Духа. Слава Господу! Дух Святий заступається за нас. Здавалось би, ну для чого заступатися? Ну тому що ми ще несовершенні. І деколи і падаємо, і спотикаємося. Але Дух Святий в наше серця, каже він, ось цими невимовними, каже, зітханнями, він заступається за нас. Слава Богу, брати і сестри. Він не такий жорстокий Бог сьогодні. Він є люблячий Бог. Він той, який заступається за нас. Якщо щось і не виходить в нашому житті, він той, який взиває до Отця і каже, заступається за нас, за святих. Каже, а той, каже, тобто Бог, каже, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа. Слава Господу, що ми маємо це. Дух Святий даний нам, і він допомагає нам в нашому житті. Бог, Дух Святий, він допомагає в нашому житті. Він той, який підтримує нас. Той, який взиває до Отця в наших немочах, допомагає. Слава Господу. Далі читаємо 29-й вірш, каже. Бо кого він, тобто говориться вже про Бога Отця, каже, бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідний поміж багатьма братами. А кого він призначив, тих і покликав. А кого покликав, тих і виправдав. А кого виправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам і з ним і всього? Мова йде, апостол Павло переводить мову на Отця. І він описує, каже, я так читаючи це місце, собі думаю, як Бог Отець попіклувався про нас. Скільки тут написано про те, що Бог зробив, щоб ми з вами сьогодні були спасеними. Каже, він передбачив. Коли ще не було нікого з нас, коли ще при створенні світу, Отець, він бачив нас. Від закладин світу. Бог бачив наше життя. Бог бачив кожного з нас. Каже, він передбачив. Він призначив, каже, щоб ми були подібними до Сина Його Ісуса Христа. Він це призначив, каже. І далі каже, і він покликав. Він покликав нас. Я для себе так взяв і думаю, не ми прийшли до Бога. Він покликав нас. Слава Йому. Він знайшов нас в цьому світі. Він ще коли нас не було, він вже думав про нас. Він вже знав нас. Він всі дні наші знав. Він знав, що ми будемо в його домі. Що ми будемо в тілі Ісуса Христа, його Сина, якого написано, він покликав нас, він виправдав нас. Він прославив нас. Слава Господу! Скільки багато праці Божої вкладено в нас. Скільки багато заботи, турботи Бога Отця вкладено в нас. І він каже, далі каже апостол Павло, каже, що ж скажемо на це, коли за нас Бог, він є за нас, він є на нашій стороні. Ми його творимо, він полюбив нас. І він каже, він сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. Слава Господу. І ми сьогодні згадували цей день, що Бог Отець на хресті Голгофці, він залишив Христа. В цих останні дні, останній момент цих мук Ісус був залишений, щоб звершилась оця жертва спасіння кожного з нас.
Це є отець, каже, він, каже, сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. Слава Господу! Хіба це не любов Божа? Хіба це не велика турбота Божа? Хіба можна сьогодні думати, що Бог нас не любить? Що Бог сьогодні, можливо, щось не хоче дати нам? Каже, він все дав. Каже, що ж кажемо це, коли за нас Бог, то хто проти нас? Він той, який віддав сина свого, каже, за нас. Як же не дав би він нам і з ним і всього? І все. Бог Отець сьогодні все дає для дітей своїх. Сьогодні небо відкрите, сьогодні ми маємо цей доступ в небо перед престол благодаті Божої, щоб отримати всяку допомогу, яка потрібна сьогодні для нас. Слава йому! Це прекрасно сьогодні мати і розуміти це. Як я вже сказав, ворог, він не хоче, щоб ми сьогодні це розуміли, щоб він хоче, щоб ми дивилися на сьогодні обставини нашого життя, щоб ми сьогодні не бачили ось цього. Але Слово нас навчає, яка велика любов Божа, яка велика турбота Божа про нас. Далі апостол Павло каже, 34-й вірш. Хто ж той, що засуджує? Христос, Ісус є той, що вмер на то і воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Ми прочитали про Духа Святого. Апостол Павло писав, каже, що Дух Святий, він допомагає нам, він заступається за нас. І знову Писання говорить, що і Ісус так само каже, той, що вмер і воскрес, і він праворуч Бога, і він заступається за нас. Також Бог Син, Ісус Христос, він також, ми сьогодні знову ж таки згадували його страждання, те, що він в Гефсиманському саду покорився волі Отця, знаючи, на що він іде. І він сказав, нехай буде воля твоя. Він віддав своє життя за кожного з нас добровільно. Слава йому! Він віддав своє життя для того, щоб померти і воскреснути для нашого виправдання. І сьогодні, каже, він праворуч Бога, і він заступається за нас. Слава Богу! Він заступається, знову це слово, каже, він заступається за нас. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Слава Господу! Життя продовжується, як я сказав. Нічого навкруги нас так різко не змінюється. Трудності, все, що було в світі, воно далі залишається. Але апостол Павло каже, хто нас відлучить від любові Божої? Божа любов, вона є незмінна. Божа любов, вона є до нас сьогодні незмінна. Божа турбота про нас є незмінна, тому що він той, який вибрав нас для того, щоб ми були з ним у вічності. Слава йому! Ми вибрані для того, щоб бути. Він вже, Слово Боже каже в Писанні до Ефесян, що він вже нас посадив у Христі Ісусі. Він вже дав ці місця там, в небесах. Слава Господу! Каже, бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Слава Богу! Апостол Петро, він, апостол Павло каже, я пересвідчився. Це був чоловік не просто, який ходив і проповідував Слово, читав собі Біблію і ходив проповідував. Каже, я пересвідчився. Життя апостола Павла не було таким легким, не було дуже гарним, дуже простим, але каже, я пересвідчився. Щоб де б я не був, в яких би я ситуаціях не був, щоб не відбувалося в моєму житті, я пересвідчився, що Бог любить мене, що, каже, не зможе відлучити мене, каже, він якби і про себе говорить, нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Брати і сестри, чи ми пересвідчуємося в нашому житті?
Чи ми бачимо те, що Бог любить нас? Чи як ми говорили про те, чи часто, можливо, ці сумніви приходять, зневірства приходять? Нехай Бог сьогодні укріпить нас, нехай Бог сьогодні допоможе, читаючи це місце, Дух Святий, Бог Отець, Бог Син Ісус Христос сьогодні люблять нас. Вони разом, три єдині, вони сьогодні люблять кожного з нас, турбуються про нас, заступаються за нас, допомагають нам, щоб ми дійшли. Давайте вірити в те, що Божа любов, Божа турбота про нас є велика. Божа турбота про нас, вона є сильна і могутня. Господь ніколи не залишав нас. Господь ніколи не залишав нас ні на хвилину. Він завжди є з нами в нашому житті. Чи віримо ми в це, брати і сестри? Віримо? Амінь. Слава Господу. Давайте ми подякуємо Богу. Ми зараз прийдемо до нього в молитві. Ми подякуємо Богові за те велике чудо спасіння, доброту і любов, яку він звершив для нас. І далі звершує. І далі Господь турбується про нас. Далі Господь піклується про все в нашому житті. Бог любить нас. Бог любить вас і мене. Бог заботиться про вас і про мене. Господь, він є той, який покликав нас, назвав нас дітьми своїми. Слава йому. Давайте ми встанемо і прославимо його ім'я. Хвала тобі, Отець Небесний.